Всім доброго дня. Починаємо прес-конференцію. Зараз ми будемо говорити про проєкт «Культура проти ейджизму». У нас в студії Антон Миляков, історик, заступник голови організації Інститут соціальної політики регіону і керівник проєкту, та Руслан Дейнека, депутат Харківської обласної ради, член постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту, культури та туризму, начальник відділу освіти, культури та спорту виконкому Мирофіянської міської ради. Доброго дня. Доброго дня. Давайте почнемо спочатку, скажімо так. Антон, я вам передаю слово. Розкажіть про те, як з'явився проєкт і яка його головна мета. Будь ласка. Дякую. Проєкт був згенерований цього року, ну, астрономічно вже попереднього року, у відповідь на пропозицію Українського культурного фонду в межах програми «Аналітика культури». І ми з колегами, ознайомившись із проєктними пропозиціями, звернули увагу на одну, на нашу думку, надзвичайно цікаву і малодосліджену проблемку, а саме якість культурних послуг для осіб похилого віку. Нам здалося це цікавим, особливо цікавим в часи адміністративно-територіальної реформи, коли відбувається перерозподіл повноважень, ресурсів, зобов'язань від органів виконавчої влади загальнодержавного рівня на місця, в новоутворені об'єднані територіальні громади і акумулювавши власний інтелектуальний творчий ресурс, ми зробили такий проєкт, який, на наше щастя, був профінансований Українським культурним фондом. Ну, а що, власне, буде відбуватися в межах проєкту? Відбуватися буде і вже активно відбувається дослідження в три етапи. Три хвилі, як ми їх називаємо. Перше – це анкетування мешканців громад, причому лідерів громад. Друга хвиля – це проведення фокус-групових інтерв'ю з окремими категоріями. І третя, найскладніша, але, як це часто буває, найцікавіша – це фокус-групові інтерв'ю і персональні інтерв'ю з тими самими особами похилого віку, яким культурні послуги надаються. Тобто ми будемо шукати відповідь на наступні питання. Чи надаються культурні послуги? Кому і на якому рівні вони надаються? І головна наша мета – почути від отримувача цих культурних послуг їх оцінку, або, як зараз модно казати, фідбек. А що мається на увазі під поняттям культурні послуги? Так. Ми дивимося на це поняття широко, і під культурними послугами, перш за все, ми розуміємо стан, наявність, стан інфраструктури відповідної. Да? Будинку культури, бібліотеки, молодіжного хабу. Зараз допитливий слухач або глядач може сказати молодіжний хаб і похилого віку. В цьому немає дисонансу, тому що в регіонах відкривалися молодіжні хаби, вони працюють активно і, на щастя, є центром притяження зовсім не тільки молоді, там відбуваються купа цікавих проєктів, наприклад, окремі заходи проєктів в напряму цифрової грамотності осіб похилого віку пенсіонерів, вони так само відбуваються на базі молодіжних хабів. Тобто, перше, ми аналізуємо стан інфраструктури і якість її, тому що ми з вами розуміємо факт наявності бібліотеки в селі мало про що говорить. Нам треба розуміти, чи вона працює, чи вона придатна для активного дозвілля, чи там поповнюються фонди, чи вона підключена до інтернет, чи є можливість працювати особам в цьому закладі і так далі. Для нашої категорії, для пенсіонерів, це особливо важливо, адже давайте будемо відверті, це достатньо маломобільна група населення. Результат який матиме проєкт?
Ми заявляємо і, власне, повинні це зробити вже в жовтні місяці. Це аналітичний звіт, який відображає стан з культурними послугами для осіб похилого віку в 5 регіонах нашої держави. Це Харківська область, Хмельницька область, Івано-Франківська область, Миколаївська область і Запорізька область. А от чому ви, власне, сконцентрувалися саме на ОТГ? Тобто, наскільки я розумію, ви більше працюєте по області. Там більше, так. Там ця проблема гостріша? Для того, щоб впевнено відповісти на ваше питання, давайте почекаємо 3 місяці, ми із задоволенням прийдемо до вас на підсумкову прес-конференцію, і тоді вже чітко зможемо не просто висловити свої відчуття, а довести, що так складніше. Парадокс, але ні. Про це Руслан Сергійович, я думаю, скаже немало. Географічна віддаленість від обласного центру саме в умовах децентралізації не є гарантією наявності проблем. Бо громада, яка знаходиться в 130 кілометрах від Харкова, за наявності мудрого керівництва, правильного розкладених пріоритетів і відповідного ресурсного забезпечення, вона може в себе надавати значно якісніші культурні послуги, ніж громада, яка розташована в 20 кілометрах від Харкова, але не має отих 3 приємностей, про які я щойно сказав. Руслане, давайте перейдемо до вас. Власне, на вашу думку, чому цей проєкт важливо впроваджувати зараз, так? І які ви бачите його цілі? Ну, добрий день, по-перше. Також я хотів би зараз свою відповідь скласти з 2 частин, тому що, як мене було представлено, я тут представляю і Харківську обласну раду як депутат, і я є представником виконавчого комітету з об'єднаної територіальної громади. Тому, мені здається, тут слід і розглянути це питання в таких частинах. Для мене, як для депутата обласної ради, звичайно, цей проєкт буде важливим при формуванні тих чи інших обласних програм, які задовольняють культурні послуги, культурну потребу для мешканців нашої області. Для того, щоб більш детально сконцентруватися на тих чи інших питаннях і розуміти, яким чином нам треба рухатися і в цьому напрямку також, нам необхідний аналіз, детальний аналіз, і дякуючи цьому проєкту ми можемо цей аналіз отримати. Якісний аналіз для того, щоб потім його можна було використовувати у своїй роботі. З боку представника об'єднаної територіальної громади можу сказати так, що іноді ми, працюючи щодня на місцях, не завжди приділяємо достатню кількість уваги тим чи іншим послугам, які у нас надаються в громаді. І коли нам здається, що начебто все добре, бібліотека є, як уже було озвучено, і ми розуміємо, що начебто ми задовольнили якийсь попит, але потім, коли вивчаємо ситуацію, і вже ми бачимо на перших кроках цього проєкту, що ми розуміємо, що просто бібліотека – це не зовсім те, що потрібно мешканцям. Там треба розширити послуги, треба надати можливість працювати в більш зручний час для людей, застосовувати якісь гендерні підходи, щоб розуміти, що конкретно кому треба. Цифрова трансформація бібліотеки повинна відбуватися і таке інше. Тобто це якщо говорити тільки про бібліотеку. Також інші заклади культури, які надають послуги в громадах, їх іноді треба підштовхувати, їх треба їм допомагати, щоб вони зрозуміли, в якому напрямку їм формувати свої послуги. Тому цей проєкт дає таку можливість. Коли ми отримаємо цей аналіз, ми зможемо конкретно зрозуміти, що необхідно і в якому напрямку нам необхідно було б рухатись. Також я хочу сказати, що від назви проєкту, що культура проти ейджизму, тут мова йде
про таке більш широке поняття, ніж тільки похилий вік, чи тільки молодь. Тобто ми говоримо про те, що цей симбіоз поєднання сил повинен відбутись. І культура проти того, щоб говорити, що молодіжний хаб – це тільки для молоді. Ні. Молодіжний хаб може надати послугу і людям похилого віку, як уже було озвучено, ну, наприклад, з комп'ютерної грамотності. Або, наприклад, якийсь там гурток макраме, вибачте, там чи ще якийсь, я не знаю, більш такий не дуже популярний, він може бути не тільки для жінок старшого віку, а і для молодиків, якщо його переформатувати і направити на щось інше. Але в таких же техніках використання цього способу плетіння. Тому культура – це, мабуть, та сфера, яка зможе, має в собі потенціал об'єднати ці всі вікові категорії для того, щоб сказати, що, в принципі, не дивлячись на свій вік, я можу отримувати різні послуги, я можу отримувати різну однакову увагу до себе, що, щоб не тільки було так, що в об'єднаних громадах там спортмайданчики, майданчики, більш нічого. Да? А де ж той парк для літніх людей, де вони можуть поспівати пісень, пограти на баяні і таке інше. Тому цей проєкт, якраз якщо так підсумувати, і дасть нам можливість більш детально сконцентруватися на тому, що і якому, які вікові категорії мешканців нашої громади потрібно. Ось так. Так, я вам дякую. Можливо, є питання, так? Давайте. Уточнююче. Світлана Легостаєва, собственний кореспондент «Укрінформ» в Харковій області. Я хочу уточнити, ви зараз вже знаєте хоча б примірно, скільки об'єктів попадає в поле вашої діяльності? І на скільки часу розраховано сам проєкт? Вот этот? Дякую за запитання. Ми орієнтуємося не стільки на кількість об'єктів, скільки на сприйняття нашими респондентами, нашими земляками, в даному випадку мешканцями Харківської області, функціональності і потрібності цього об'єкту. Ми, перш ніж зайти в громади фізично, хоча робити це в умовах ковідних обмежень непросто. Ми проводимо масштабне анкетування, робимо це за допомогою Google форми і намагаємося з'ясувати, наявність об'єкту свідчить про задоволеність громадян або про задоволеність послуги як такої, чи ні. І ми вже стикаємося із певними парадоксами, тому що в нас анкета достатньо велика, вона близько 20 запитань. Да? І ми в третьому запитанні умовно питаємо в людей, чи задоволені ви тими послугами, які вам надає ваша громада. Ну, безумовно, вмикається локальний патріотизм, і ми отримуємо ствердну відповідь. А як же задоволені? В 17-му запитанні ми звертаємось до людей. А що би ви за умови необмеженого фінансування побудували у вашій громаді? І отримуємо перелік з 10 об'єктів, починаючи від кінотеатру і закінчуючи басейном, що би людина хотіла бачити в своїй громаді. Тоді в нас виникає слушне запитання. А що ж так задовольнило людину в третьому запитанні, якщо з'ясовується, що їй просто все потрібно в запитанні номер 17? Тобто, ще раз кажу, ми з колегами невпинно підкреслюємо це, якість послуги, а не формально наявні можливості її задоволення. І ми спираємося перш за все на самооцінку, тому що, повторюю, в даному випадку, нам здається, вона важливіша і більш значуща, ніж звіт районної державної адміністрації.
Тому що якщо керівництво місцевої державної адміністрації вважає, що все добре, а людина, оцінюючи процес, вважає себе незадоволеною з тієї чи іншої причини, то в нас в межах даного проєкту, безумовно, більш значуща друга позиція. Що стосується тривалості проєкту, він розрахований на 5 місяців, і тут необхідно ще раз дуже високо оцінити роботу менеджменту Українського культурного фонду, які, не дивлячись на дуже, я б сказав, навіть безжальний секвестр державного бюджету. Ви знаєте, що культура – це останнє, на жаль, на що в нас виділяються гроші. Не дивлячись на секвестр, УКФ зумів все ж таки достойно профінансувати ті проекти, які були вибрані для підтримки. Воно, ви маєте на увазі проекти в межах діяльності Українського культурного фонду? Це дослідницький проект. Його результатом є аналітичний звіт, який, ми сподіваємося, і слова Руслана Сергійовича нас змушують не дарма сподіватися, стане основою для прийняття управлінських рішень. Тобто ми в гарному розумінні цього слова не маємо відношення до органів влади. І ми, дозволю собі таку паралель, ми скоріше, знаєте, ми займаємося діагностикою. Да? Всі ми дорослі люди, ми знаємо, що результати аналізів не є підставою для визначення остаточного лікування. Тобто наша задача – показати керівництву громад, що дивіться, як воно у вас з точки зору ваших громадян. Не з точки зору вашого заступника, який написав відповідний звіт, а з точки зору споживача послуг. Дякую. Якщо можна, я хотів би трішки додати, і в попередньому питанні звучало стосовно, чому от ОТГ, да, і тут треба, мабуть, заакцентувати увагу на тому, що, по-перше, 1 січня 2021 року ми всі прокинемося в об'єднаних територіальних громадах. Да? Більшість людей, які і в укрупнених районах, в іншій ситуації адміністративно-територіального устрою, тому зрозуміло, що вже треба йти до об'єднаних громад. Але є питання в тому, що є певні об'єднані громади, які тільки будуть з 1 січня 2021 року існувати, вони ще досі працюють в системі під райдержадміністраціями, а є громади, які працюють з 2015 року, з 2016, 2017 і так далі. Тобто у них вже є певний досвід. І вони отримали певну автономію і від райдержадміністрації, і від обласних державних адміністрацій. Тобто вони зараз хазяї на своїх територіях, і вони постійно щось видають, якийсь продукт, якісь свої програми, якісь свої проєкти місцеві і таке інше. І яка якість цих проєктів? Тобто якщо раніше це була державницька функція, і структура районних державних адміністрацій намагалась контролювати процеси, які відбуваються на місцях, то зараз це робити нікому. Ну, не то, що нікому, можливо, і є кому, але законодавець не передбачає, говорить, що ти місцеве самоврядування, ця громада – це представники місцевого самоврядування, і вони уповноважені самостійно врядовувати свою ситуацію. Тобто ніхто збоку подивитись не може, і тому цей проєкт настільки для нас важливий, що оця функція, наскільки можливо контролю, а такого дійсно аналізу і потім адекватного реального впливу відповідно цього аналізу, вона реально зараз необхідна. Тобто цей проєкт – це вимога часу. Тому що на сьогоднішній день це робити поки що нікому. Держава думає так, що це відповідальність органів місцевого самоврядування. І щоб органи місцевого самоврядування не забулися про щось, потрібні такі проекти.
результат вашего проекта куда вы будете докладывать? В первую очередь в Харьковскую облгосадміністрацію, администрацию, в город Харьков или Украинскому культурному фонду? А он як, уже, пускай... Я зрозумів, дякую. Як і завжди робиться в аналогічного роду проектах, підсумковий аналітичний матеріал перш за все надається грантодавцю, тобто Українському культурному фонду. Це наші зобов'язання перед цією установою. До того ж, що в даному випадку нас певною мірою надихає. Український культурний фонд – це державна інституція. Це не комерційна структура, це не комерційний аналітичний центр, який може цей аналітичний звіт покласти в далеку шухлядку або чомусь не використати і так далі. Ми маємо сподівання, що саме через державний статус УКФ наші матеріали не загубляться. Це по-перше. По-друге, безумовно, враховуючи розповсюдженість цифрових технологій, інформаційно-комунікативних технологій, ми беремо на себе зобов'язання цей аналітичний звіт розповсюдити через усіх зацікавлених осіб, починаючи від, як ви правильно сказали, обласних державних адміністрацій, але в тому вигляді, в якому вони будуть, да, на той момент, коли аналітичний звіт буде підготовлений. Ну і є в нас мрія, в мене і в колег по проєкту, зробити якийсь приємний, яскравий і змістовний, і головне, корисний том, видати його в вигляді звичайної книжки і вже розповсюджити, вже зробити його доступним. Хоча ми живемо в той час, коли PDF-файл розповсюджувати значно легше і простіше, ніж друковану книжку. А скажіть, ще питання, так? Давайте. Ще там вже цілий список областей, де буде цей проєкт. Так, він вже там відбувається. Що значить ітоговий аналіз? Всі області плюс Харківська в Український культурний фонд. Так. Он уже принимает решение. Книжечка, которую вы издадите, она будет именно посвящена анализу всех вот этих областных ОТГ. Я сподіваюся, що це буде не книжечка, це буде достатньо така товстенький том. Значить, сторіночок так на 350, але це, повторюю, поки що сподівання, поки що мрія. Якщо ми говоримо про місце Харківщини в цій книзі, безумовно, воно буде адекватне, адже ми найбільший регіон з усіх задіяних в проєкті, да, я перераховував ці області. Ми найбільші і за територією, ми найбільші і за населенням. Ми, хай не ображаються колеги по проєкту, потужніші і за науковим потенціалом. Тому, так, Харківщина буде стояти там на першому місці. Але в межах цього тому буде відображена ситуація по всіх 5 регіонах. І це буде том, присвячений опиту, чи чому? Що буде названня? Це буде том, присвячений, наголошую, самооцінці і оцінці реального стану культурних послуг в об'єднаних територіальних громадах. Я ще хотів би зробити один акцент. Ми свідомо не брали громади, які близькі до міста. Лише МРФу ми взяли як досвідчену громаду, таку з величезним досвідом подібного роду проєктів, одну з провідних не лише в нашому регіоні, але я переконаний і в державі. Але, наприклад, ми їдемо завтра в Красноградщину, в Петрівку. Це невелика, але дуже така працьовита, амбітна громада на чолі з молодим і амбітним керівником. І ми сподіваємося, що ми хотіли би побачити, що відбувається в 100 кілометрах від Харкова, а не в 10, бо це нам відомо. Ну, последнее уже на кончике языка. Сколько же людей будет участвовать в реализации проекта? Потому что опросы подразумеваются также.
Какие-то анкетирования, да сколько, кто эти люди, добровольцы или социологи, студенты, может быть. Спасибо. Зрозумів, дякую. Що стосується кількості задіяних людей, ми маємо команду проєкту, це троє людей, ми маємо координатора в кожному регіоні, і координатор визначає формат і інструментарій, за допомогою якого він отримує необхідну інформацію. Ми маємо ситуацію, яка дуже добре відображена в чудовому прислів'ї, не було би щастя, да не щастя помогло, маючи на увазі, що ковідні карантинні обмеження за останні півроку, скажімо так, надали людям, спонукали багатьох-багатьох людей, в тому числі і працівників органів місцевого самоврядування, вдосконалити свої навички цифрові, свої навички інтернет-спілкування. І якщо, скажімо, в лютому ми ще розраховували фізично певну кількість заходів проводити, то зараз ми будемо їх проводити в інтернеті. Понад те, на етапі узгодження проєкту ми підписували відповідний документ на вимогу УКФ про те, що ми розуміємо всю важливість ситуації і зобов'язуємося мінімізувати ризики для учасників проєкту. Добре, я вам дякую. І пропоную вже зустрічатися тоді і обговорювати результати проєкту. Да, ми навзаєм.